Протягом тижня очільник краю Анатолій Полосков здійснював робочу поїздку за Карпаттям. Свій візит голова ОДА розпочав із відкриття дитячого будинку сімейного типу у селі Ратівці Ужгородського району. Зараз, сьогодні тут ми бачимо взагалі унікальний случай, тобто, ну, як на мене, я не пам'ятаю такої історії. Родина, яка має власних троїх дітей, взяла до себе на виховання сімох дітей додатково, і всі семеро є братами і одна з них сестричка. Тобто тепер у пана Олександра і у пані Валерії буде вже троє плюс семеро, 10 дітей вони будуть виховувати. Ми дуже раді, що ми їх знайшли, тих батьків, бо не просто тепер знайти таких людей, хто прийме свою сім'ю чужих дітей, а ще шестеро. Знаєте, це дуже велика задача і дуже велика відповідальність. У громаді, окрім нового, існує ще 4 будинки сімейного типу. В цих будинках 4 саме в родинах виростають прийомні діти. Це стало можливим завдяки тому, що держава разом з потужними благодійними фондами, як українськими, так і угорськими, побудували це і доглядають за цим. Голова облдержадміністрації наголосив, що малечі краще зростати в умовах, наближених до сімейних, тож керівництво краю працюватиме для розгалуження мережі дитячих будинків сімейного типу в Закарпатті. У нас загалом станом на 1 липня 2021 року в Закарпатті є 2025 дітей-сиріт і дітей, які потребують піклування окремого, тому що батьки, на жаль, не можуть за ними доглядати. На щастя, більшість з дітей, а саме 1395 дітей станом на зараз, знаходяться на вихованні в будинках сімейного типу або в прийомних сім'ях, в родинах. Тобто соціальна адаптація, вони зростають. Наша мета, щоб всі діти, які не мають батьків, або ті, які мають батьків, але батьки за ними не доглядають, щоб всі діти навчалися і зростали саме в родинах. Тому що тільки в родині можна отримати насправді повноцінне і освіту, і виховання, і людяність, і дружність. Також у рамках робочого візиту голова облдержадміністрації Анатолій Полосков разом з регіональним координатором вакцинальної кампанії від ковіду у Закарпатській області Вікторією Тимчик ознайомилися із роботою Центру вакцинації населення у місті Свалява. Система охорони здоров'я, а саме навчені медичні працівники, наявність пунктів щеплень та мобільних бригад для того, щоб забезпечити вакцинацію жителів Свалявщини. Ми це все маємо в наявності. Ми зараз розраховуємо і маємо такі належні запаси вакцини для того, щоб здійснювати вакцинацію. Зараз вакцина є доступною і різною на вибір. Наразі максимально усунуті всі бар'єри для того, щоб населення могло спокійно прийти і провакцинуватися. На сьогоднішній день кількість вакцинованих освітян у Закарпатті загалом становить трохи більше 20%. Така статистика загрожує нормальному плановому функціонуванню шкіл. Наше якраз завдання в тому, щоб у нас проблем під час навчального процесу не було. І перша проблема, яка в нас може бути, це кількість вакцинованих вчителів буде менше, ніж на сьогодні встановлено нормативом. Якщо буде менше 20% персоналу освітнього закладу, менше ніж 20 буде вакциновано, то забороняється проведення навчальних процесів в цьому закладі освіти. Отже, зараз наше завдання чим оперативніше розпочати і завершити, власне, там два етапи вакцинації для того, щоб 1 вересня всі школи могли спокійно працювати. Щоб якнайбільше людей змогли вакцинуватися, прийняли ряд рішень. Якщо, наприклад, у населеному пункті немає пункту для вакцинації, то це такий, навірно, є досить суттєвим бар'єром для певної категорії населення. Зараз ми прибираємо ці бар'єри, буде здійснюватися такий графік виїздів мобільної бригади в кожний населений пункт. Тож кожного населеного пункту буде мати можливість безперешкодно з'явитися в певний визначений день, про що буде оголошено, і здійснити вакцинацію у визначеному місці. Це може бути або амбулаторія, котра є зараз практично в кожному селі, чи це може бути приміщення навчального закладу, чи це може бути приміщення, наприклад, того ж органу місцевої влади або селищної ради. Також Анатолій Полосков відвідав Берегівський район, де ознайомився з роботою центрів вакцинації у місті Берегово та місті Виноградів. Наразі область перебуває в зеленій зоні епідемії
епідемічної небезпеки. І для того, щоб зелений рівень був і надалі, необхідно вакцинувати проти ковіду якомога більше краян. Адже закарпатці повертаються із заробітків, із подорожей. Тому, за словами Анатолія Полоскова, в регіоні розробили нові алгоритми імунізації закарпатців. Згідно з ним, центри вакцинації їдуть у громади. На базі сільських шкіл працюватимуть мобільні бригади, а там щеплення зможуть отримати і всі бажаючі. Окрім того, вже коли медики приїдуть у село чи селище, там вони можуть також вакцинувати тих краян, які не можуть самостійно прийти у пункт щеплення.